І от зараз обговорюється, наприклад, що в принципі відставка Олексія Гончарука – це фейк. Бо це так можна називати. Це не фейк, ну, тому що там і не мала бути та заява. Ну, тобто, А для чого це було зроблено? знову таки, щоб публічно суспільству показати, що всі ведуть себе як розумні, зважені, інтелігентні, не побоюся цього слова, люди. Ніхто не хотів звільнятися і нікого не хотіли звільняти. Чекайте, якби рішення президента було іншим, то звичайно, що пан Гончарук розвернувся би і поїхав би в встановленому законодавством порядку до Ради просити про свою відставку. Нічого такого. Ну тому який фейк? Який фейк? Людина приїхала, ми бачили розмову президента і прем'єра, був відеозапис, там було все зрозуміло. Президент сказав все, що він думав з цього приводу, прем'єр сказав все, що він мав сказати з цього приводу. Все. Президент сказав, я не хочу, щоб ви йшли в відставку, Просто розумієте, хочу, щоб ви скористалися тим шансом, який у вас є. Все. Зараз